Що там шахрайка мели? Де саме? Не знаю, де саме. Шукайте локацію, якийсь хороший ресторанчик. Доброго вечора, чому не їздити на роботу? Бо вже все по роботі. Ніс блистить. Так. Ви погано впливаєте на Оксанку. Ти чуєш? Що вже пишуть? Що я погано на тебе впливаю. Ну ти що, сонце? Ну так, ти бачиш? Я думаю, ми доповнюємо один одного, а тут оказується, що ти береш негатив від мене. Так, ви гарна родина, дякую. Їдьте в Чернівці, завтра будемо їхати. Завтра кухню маємо робити. Так, завтра маємо замовляти кухню. По ваших рекомендаціях, дякую. Чого покинули роботу? Так склалися обставини. Коли Оксана буде в ефірі? Не знаю. Сьогодні, напевно, не буде, вже пізно. Хто казав? Доброго вечора, Сергій і Оксана, ви супер. Тебя, напевно, вигнали з роботи. Вигнали. Хай буде так. За кордон ще не тікаєте? Ні, ще не тікаю. Вже якби мали втікти. Де ви живете? У Приймах живу. У тещиній хаті. Що це за пуджало? Так. Хто зі мною через тису? От я у тисі навчився плавати. Я би вас міг взяти на курси по плаванню у тисі. Тебе через тису і провести? Ні, кажуть, що хтось хоче через тису плисти, а не знає як. Це не про нас. Да. Село яке? Місто Рахів, не село. Вам не тошнить, що люди ливуть бруд, а вам все одно. Який бруд? Який бруд? Це що нормально? Вони тут помиються в баню. Да. У нас вода є. У нас вода є. Ти мене любиш, я всіх люблю. Обожнюю. Ви з Рахова? Да, я з Рахова. Навіщо ви пишете людям гадості, аж стидно? А, це нас захищають. Навіщо ви пишете мені гадості? В ванну кімнату, а не в баню. Ну, я так і казав, один санвузол. Може, ви неправильно почули. Оксанці, привіт, привіт. Дякую. Та патяка і секунди не може помовчати. Ага. Читати коментарі. Зачіску змініть. У вас ефір на двох, да. Сергій, дивуюсь твої витримці, спокійно реагуйте на весь цей хейт. Да, це професійно. Так. Вам вже 50? Да, 50 було недавно. Два. Який смисл цього ефіру? Це продовження того ефіру, що був обід, коли я лежав на подушці. Ви переживали, чи я живий ще? Так. Чому не вигідно вас блокувати? Не знаю. Зачіска не підходить. А яка мені підійде зачіска? Скільки прадік бере бензину? Ти знаєш, нормально бере. Я яко засікав, то бере 16 літрів у змішаному режимі. Для такої машини я рахую, що це може бути.
Доброго вечора. Як там борщ з грибами? З'їли на ура. Сьогодні хотів покушати. Да, мотор 4 літра. 16 літрів я вкладаюся нормально. Газу, може, бере 20-ку, ну на газі він так не їде, як на бензині. Тому, ну, і краще робить на бензині набагато. Не жалієте за роботою? Ні. Я вже вигорів на тій роботі, вже все. Вже... Це вже пройдений етап. Привіт з Полтавщини, привіт. Сергію, нерви у вас залізні, заздрю вам. Дякую. Тебе на іншому ефірі знімають розмальовано. Ну, нехай буде. Ми знаємо. Да, ми, я знаю там та, це я все. Я бачу. Да. Це тут нічого страшного немає. Скільки, на скільки років ви старші за жінку? Був на 3, по-моєму, раніше. А вазонок забрали з роботи, що Оксана принесла? Забрав мій колега. Микола Васильович. Привіт з Івано-Франківщини, привіт. Ви хороша сім'я, люди заздрісні. Дякую. Сережа, ти підбухуєш. Зараз ні, бо піст. Зараз тримаю себе в руках. Вже після Пасхи починаю. Так. Чому безробітній? Ну, поки це такий статус. Коли гендерпаті. Вже був. Вже був. Вам витримки і щастя, ви гарна сім'я. Дякую. Чим плануєте займатися, окрім блогу? Є плани, але ми їх не розголошуємо. Спочатку це буде сценічна діяльність в місті Києві, а далі вже побачимо. Бухать – це само собою, да. Ми від цього нікуди не відходимо. Це наше. Оксана мала зважуватися кожні 2 тижні. Чого ти не зважуєшся? Не зважуватися. Хто хоче... Трактора не продаєте? Ні, не продаю. Щось там треба дивитися, не знаю, бо хотів завести, але щось там трошки не то. Є у нас тут один майстер на вулиці, то треба, щоб він глянув, бо не хочу заводити. Пусіть. Щось 2 рівня масла. Дивуюсь ваші витримці, молодці, дякую.